Ізраїльський досвід формування стресостійкості переймають у Сумах. Відповідні навчання провели для психологів шкіл та дитячих садків. Тренер переконує, першу допомогу людині у стресі мають надавати не фахівці, а ті, хто поруч. Як вивести людину з заціпеніння після страшної події простими діями, бачили наші колеги. Ходи ж дитинками, кудись побігла, а ви не бачили? У кімнаті з двома десятками дорослих жінок панує хаос. Одні ходять, інші забулися у куток. Хтось плаче, хтось істерить, хтось просто знімає все на телефон. І лише одиниці намагаються в цьому безладі діяти. Є поранених. Насправді у кожної учасниці тренінгу своя роль. Ми граємо в тому, що дійсно щось сталося, щось трапилося. Як інша людина, для того, щоб відчути іншу, я вхожу в її роль. Я відчуваю, що да, зараз якась небезпека, якась тривога. Але в житті така поведінка опановує людей після сильного стресу. Для когось це, не дай Боже, смерть когось із близьких, для когось це аварія, для когось це контрольна робота, яка погано написана, і це вже стрес. Людина може хвилюватися, і ми не знаємо, як вона відреагує на цей стрес. Хтось легко перенесе цю подію, а хтось може заглибитися в себе і відчувати такі стресові реакції, як тремтіння тіла, як спітніння, як порушення травмівного процесу, можуть бути запаморочення, можуть бути істерики. І ми не можемо уникнути стресу. На тренінг зі стресостійкості за ізраїльською методикою зібрались освітянські психологи. Але розрахований він на непрофесійних слухачів. Це велика помилка, що думають, що це перша психологічна допомога, робота тільки психолога. Ні, повинна кожна люба людина це робити, вміти і знати. Чому? Тому що треба намагатися, щоб людина не переспала з травмою. Тобто, коли людина травмована, то в той же день до ночі варто їй щось зробити. Ізраїльська система допомоги пропонує чіткі протоколи, засновані на простих речах. Повітря, вдих, видих. Наприклад, дихання – універсальний спосіб для дорослих та дітей. Коли ми хочемо заспокоїти людини, то в нас ми повинні дихати, вдих повинен бути коротший за видих. Тобто є, наприклад, я рахую до 4, ти носиком вдихаєш. Коли я рахую до 6, ти видихаєш ротиком. Коли так 5 разів дитина продихала, вона заспокоїлась. Коли ми хочемо навпаки, щоб людина прийшла в якийсь такий стан, знаєте, ух, тоді навпаки. Щоб вивести людину із заціпеніння, варто задіяти всі органи відчуттів. Вправи на заземлення, так сказати. Кажемо, що ти можеш подивись навколо, що ти бачиш, скільки, називи мені 5 речей, яких ти бачиш навколо себе, доторкнись до 4 речей, які ти зараз тут бачиш, послухай 3 звуки, які ти зараз можеш відчути. Задавати якісь питання, які потребують логіки, але вони прості, бо коли ми в стресовій ситуації, у нас амігдала бере верх, вирують емоції, а кора вона відключається, і в нас логіки немає. Тому дуже прості питання, як тебе звати, там, да? Куди ти йдеш, скільки тобі років, ти хочеш води чи чаю. Стресостійкість жителів прикордонної Сумщини, яку щодня обстрілює російська армія, нині важко виміряти. Але ізраїльський досвід може навчити людей долати психотравми. Тренінги проводять безкоштовно, а плануються такі навчання для всіх, хто працює з людьми. Юлія Зайцева, Олександр Фетчун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».